На Волині судили колаборантку, яка організовувала вибори в ДНР, аби приєднатися до Росії. Займалась цим жителька села у Волноваському районі на Донеччині. До повномасштабного вторгнення зловмисниця обіймала посаду у відділі впровадження реформ Ольгинської селищної військово-цивільної адміністрації. Після окупації частини Донеччини жінка всіляко намагалася вислужуватись перед загарбниками та за примарну винагороду продалась ворогу. Зловмисниця добровільно вступила до місцевої дільничої комісії расистів. Перебуваючи у лавах псевдоустанови, жінка агітувала односельчан проголосувати за приєднання регіону до складу Росії. Крім того, вона неодноразово виступала на місцевих телеканалах та публічно закликала до проведення референдуму. У день проведення фейкового референдуму жінка активно працювала на дільницях та брала участь у підрахунку голосів. Луцький міськрайонний суд засудив колаборантку до 8 років в'язниці з конфіскацією майна. Крім того, 15 років жінка не матиме права обіймати певні посади.